Друзі, усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про нові умови виплати гуманітарної допомоги для українських біженців в Чехії. Що сталося у середу, 15 червня, Сенат Чехії підтримав нові умови виплати гуманітарної допомоги українським біженцям. Так, це, на жаль, сталося. Зараз розберемо повністю, що там змінилося. Тож додивіться, будь ласка, це відео до кінця, аби у вас не виникало питань. Тож, що було раніше? Сьогодні на виплату першої допомоги в розмірі 5 тисяч корун, це приблизно 200 євро, мають право всі українські біженці, які прибувають без будь-яких додаткових умов, потрібна лише віза тимчасового захисту. Щоб отримувати таку ж суму наступні 5 місяців, заявник повинен довести своє тяжке матеріальне становище, тобто вважатися безробітним, не мати у Чехії власності тощо. 15 червня Міністерство праці вирішило змінити цю практику таким чином. Розбило це все на три важливих пункти, тож зараз детальніше про ці пункти. Перший пункт. Перша виплата допомоги перестане бути безумовною, якщо біженцю надано безкоштовне житло, щоденне багаторазове харчування та гігієнічне приладдя, то він не зможе претендувати на виплату 5 тисяч корун. Влада почне вважати, що базова допомога була надана в натуральній формі – житлом, їжею та засобами гігієни. А значить, призначення гуманітарної допомоги виконано і у виплаті грошей немає необхідності. Список адрес безкоштовного розміщення, де постояльців щодня годують та забезпечують засобами гігієни, Міністерству праці надасть Центральний кризовий штаб. Цей захід покликаний вирішити проблему з циганськими біженцями з Чехії. Багато хто з них приїжджає до Чехії лише заради грошової допомоги. Йдемо далі. Другий пункт. Право на грошову виплату другої, третьої, четвертої, п'ятої та шостої допомоги, які раніше матимуть тільки ті біженці, які доведуть безпосередню потребу, тобто відсутність роботи. Проте додадуться до цього ще дві умови. Перше, як і в першому пункті, допомогу у грошовій формі зможуть отримати лише ті українці, яким не було надано безкоштовне житло, щоденне багаторазове харчування та гігієнічні приладдя. Другий пункт, заявник повинен фактично мешкати на території Чехії. Це потрібно, щоб припинити практику туризму заради допомоги, коли біженець живе в одній країні, а до Чехії приїжджає на кілька днів виключно за грошима. Відповідно до закону, кожен іноземець зобов'язаний проінформувати МВС про зміну місця проживання протягом 3 робочих днів після переїзду. Якщо адреса в анкеті на виплату допомоги не співпадатиме з адресою, зазначеною в базі даних МВС, заявника попросять надати докази, що він дійсно проживає в Чехії. Інакше у виплаті допомоги буде відмовлено. Тут, друзі, відразу вам хочу відповісти на те питання, яке ви мені задавали раніше. Чи можна їздити в Україну по цій візі? Скільки місяців можливо знаходитись в Україні і так далі? Якщо ви так будете кататися, то на цю допомогу ви не претендуєте. Ну і третій пункт цих умов. Права на допомогу може втратити той біженець, який не дотримується обов'язку інформувати МВС про місце свого фактичного проживання. Тобто той, хто зареєстрований в одному місці, але насправді мешкає в іншому. Таке зараз часто трапляється, коли люди переїжджають на нове місце, але забувають повідомити про це МВС. Крім того, буде скорочено термін, протягом якого держава сплачує за біженців внески до системи державного медичного страхування ВЗП. Замість одного року, як це діє зараз і було раніше, він становитиме 150 днів. Тобто майже півроку. Автори ініціативи вважають, що цього часу достатньо, щоб українські біженці знайшли роботу та відрахування за них почав платити роботодавець. Водночас держава продовжить сплачувати страхові внески за неповнолітніх дітей, пенсіонерів, людей з інвалідністю та в інших випадках, коли біженець з об'єктивної причини не може робити це сам. Так що, друзі, ось такі нові умови для біженців з України. Будь ласка, дотримуйтеся цих правил, тоді не буде ніяких проблем. Звичайно, в ваших інтересах знайти швидше роботу і почати працювати, аби не залежати від цієї допомоги в розмірі 5 тисяч корун.
Але я розумію, що у деяких людей немає такої можливості. Хто має малих дітей, не може їх залишити без догляду. То про це все треба повідомляти спеціальні органи, які будуть вирішувати, чи виплачувати вам допомогу, чи ні. Так що, друзі, ось такі зміни підтримали у виплаті гуманітарної допомоги. Ну, а я вас хочу попросити про допомогу для нашого міста Харкова. Звертаюся до всіх харків'ян, які зараз знаходяться за кордоном. Звертаюся до всіх небайдужих людей, до наших підписників, друзів, товаришів. Ми отримали список речей, які потрібно зібрати. Список від 164-ї радіотехнічної бригади Слобідська, яка виконує зараз захисні функції в напрямку міста Харкова та її області. Як ви знаєте, Харків з початку війни обстрілюють кожного дня. Тож, друзі, потрібно нам допомогти максимально. Список дуже великий, ось ви його бачите зараз на екрані. Я розумію, що, можливо, ми його, звичайно, не зберемо, але треба спробувати. Можливо, у когось є контакти волонтерських груп. Люба допомога вітається. 50, 100, 200 гривень. Хто скільки може, можете посилати на ці рахунки, які бачите зараз на екрані. Хто з Чехії може посилати кошти мені на мій рахунок. Я передам все повністю. Дещо закупити вже знаємо. Залишилось зібрати лише кошти. Тож, хто має змогу і небайдужий до перемоги України над російськими загарбниками, будь ласка, допомагайте. Ну, а я на цьому буду закінчувати цей випуск. Всім дякую за увагу. Слава Україні!